базі Херсонського державного університету, саме тому, що ми боремося за вчителя Херсонського. Ми розуміємо, що в Іванівський район там, чи Високопільський район не поїде хтось із Києва вчити наших дітей або лікувати наших дітей. Саме тому наша задача, щоб ми створили на базі Херсонщини ту інфраструктуру, яка дозволить нам вчити наших вчителів, наших тренерів і наших, відповідно, лікарів. Те, що сьогодні Херсонський державний університет робить по цій задачі великі кроки, наближаючись до цієї мети, ми це вітаємо і приймаємо участь в таких заходах. І саме головне, і ще є час для вступної кампанії, і відповідно ми працюємо над тим, щоб програма «Людський капітал», який є в нашій області, максимально задовольняла потреби наших регіонів. На сонячних батареях маємо світлочутливий елемент, так, який підключається до електричного мотору, так сонячне світло потрапляє зараз. Ми приїхали до вас за одним, щоб вчитель, який сюди поступає до вас на навчання, потенційний вчитель, да, майстер студент, вийшов з цього вузу самим сучасним вчителем нашої області. З одного боку, сьогодні вже сотні, а то й тисячі українських шкіл має сучасне обладнання, сучасні кабінети і так далі. 600 плюс дітей, які закінчують українські школи, здали ЗНО з фізики. Тому я, по-перше, хочу подякувати якраз викладачам кафедри фізики, які долучились до цього. Дуже багато було проведено роботи, 3 місяці роботи ми бачимо сучасну лабораторію. Як вчитель математики хочу сказати, що за свого часу в нас таких лабораторій не було. І дуже гарно, що на сьогоднішній день створюються такі лабораторії, які мають прив'язку щодо учнівського процесу, щодо того процесу, який відбувається в школі. Тобто аналогічні приклади, да, щодо досліджень, що в хімії, що в фізиці, викладачі починають, зробити свої перші кроки і відповідні методичні навчання тут, і тоді вже вони проєктують це, коли йдуть працювати в школу. Тому ця комплексна програма, комплексна взаємодія допомагає досягати результату.